Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні Тернопільська обласна рада профспілок проведе акцію «Хвиля гніву». Про це вчора повідомив голова цієї ради Андрій Присяжний. За його словами, у такий спосіб профспілки виступлять проти нового законопроєкту про працю. Каже, такі заходи відбудуться у всіх обласних центрах України. Уряд підготував велику загрозу для найманих працівників, скерувавши у Верховну Раду України проєкт закону про працю номер 2708. Цей проєкт значно звужує і обмежує права найманих працівників. Профспілки виступають рішуче проти цього законопроєкту і проводять завтра по всій Україні акцію під назвою «Хвиля гніву». У місті Тернополі ми збираємося в Українському домі «Перемога», де обговоримо цю проблему, приймемо відповідні резолюції, а потім пішою ходою підійдемо під стіни обласної державної адміністрації для того, щоб публічно висловити свій протест проти намірів уряду. Заступниця голови обласної ради профспілок Олена Таравська каже, підготовлений законопроєкт про працю обмежує права найманих працівників. Соціальна нерівність полягає у тому, що уряд наділяє необмеженими повноваженнями роботодавця, в той самий час він суттєво порушує соціально-економічні права працівника і також обмежує право працівника на відновлення порушеного свого трудового права. Зокрема, обмеження строку звернення до суду за заборгованою заробітною платою, розширення можливості для роботодавця для звільнення працівника без причин, а просто за бажанням роботодавця. Також обмеження часу відпочинку, обмеження в розмірі заробітної плати, зменшення пільг і компенсацій. Нагадаю, 15-16 січня цього року в Києві відбулися перші акції протесту представників профспілок. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, на Тернопільщині 92 тисячі членів профспілкових організацій і 200 тисяч найманих працівників. Військовослужбовці 44-ї артилерійської бригади беруть участь у військово-тактичних навчаннях за британською системою «Орбітал». Навчання відбувається поблизу села Біла Тернопільського району, проводять їх інструктори з Рівного. Вони отримали сертифікати і пройшли підготовку у британських інструкторів, розповів пресофіцер 44-ї артбригади Юрій Кульпа. За його словами, під час навчань військові відпрацьовують навики стрільби, тактичну та вогневу підготовку. Як це відбувається, далі у сюжеті. Це перша локація, на якій військовослужбовці відпрацьовуватимуть тактику вогневої підготовки. Вони стрілятимуть в помішеннях із 4 позицій. Інструктує військовослужбовців Ігор Ющук, сержант-інструктор Рівненського навчального батальйону. Розповідає, стріляти будуть з позиції лежачи, сидячи, з коліна і стоячи. Щоб ви самі побачили, як у вас змінюється кучність при стрільбі з різних положень. Зрозуміли? Після кожного положення ви будете ходити до мішені і дивитися, як у вас змінюється кучність. По своїх напрямках вогонь. З позиції стоячи стріляє військовослужбовець Станіслав Кравець. Після спроби підходить до мішені, дивиться на результат. Раніше я міг стріляти, все було в розброс, то тепер, дивлячись на свої результати, можу сказати, що результати набагато кращі і я можу їх всіх побачити. Тільки практика і обов'язково перевірка результатів, тому що без перевірки результатів ми не будемо бачити просто, як ми стріляємо. На цій локації військовослужбовці відпрацьовують зачистку приміщення. Це заняття надає витривалість в першу чергу, тому що ви самі бачите, що треба. Є дуже короткі терміни часу побігати по сходах, забігти в кожну кімнату. Далі військовослужбовці відпрацьовують зачистку коридорів. Саме поширені у нас є 3 види коридорів, і ми з особовим складом відпрацьовуємо. Як правильно, безпечно, з мінімальними втратами, підкреслюю. Зачищаються коридори. Самий простий, примітивний у нас Г-образний, після цього йде Т-образний і перехрестя.
Навчання за британською системою «Орбітал» проводять 20 інструкторів з Рівненського навчального батальйону, каже Вадим Драчук. При старій системі виконання бойового наказу передбачало перед собою виконання його за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати і все решта. По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували у 2013 році. Про це повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.